Рятувальники, медики і поліція в режимі підвищеної готовності до боротьби з коронавірусом залучатимуть і Нацгвардію. Таке розпорядження уряду. На Дніпропетровщині сьогодні працює 21 контрольно-пропускний пункт. Зупиняють машини і автобуси, виявляють людей з підвищеною температурою, а вулиці обробляють дезінфекційним розчином. Утім, провести санітарну обробку в усіх містах області поки що нереально, зазначають рятувальники. Техніка справна, люди готові до проведення цієї санітарної обробки. Проте забезпечення засобами захисту і дезінфікуючими розчинами у нас знаходиться на незадовільному рівні.